Представляємо освітні можливості трьох наших освітніх програм: менеджмент соціокультурної діяльності, туризм та готельно-ресторанна справа. Всі три спеціальності нашого факультету, вони спрямовані власне на те, щоб підготувати кадрів, які будуть розвивати туристичну індустрію, індустрію дозвілля, індустрію готельно-ресторанного обслуговування. Це, можна сказати, такі три кити, які і будуть розвивати наші етнографічні регіони, а розвивати є що, тому що привабливість туристична, багато атракцій, багата культура, ці всі традиції, їх треба просто показувати, вони є, і представляти. Ми, власне, на факультеті займаємося підготовкою фахівців, які готові це робити. Надзвичайно корисний захід. Я вважаю, що таких заходів має бути побільше. Тому що ми маємо що популяризувати, але чомусь воно в нас ще на такому, ну, зародковому рівні відбувається. Ми маємо потужну культуру, ми маємо потужні пам'ятки, ми маємо цікавих людей, креативних, але це все треба розвивати. Треба популяризувати максимально етнографічну культуру Бойківщини, яка дуже цікава, яка колоритна, яка має багато потенціалу для того, щоб перетворити от ту ж саму Долинщину, Долинську ОТГ, в потужну туристичну дестинацію.